Наші артилеристи постійно доводять, що вони справді боги війни. Ще один результативний день від артилеристів 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Знищена одна ворожа БМП та один КАМАЗ. Про це йдеться в повідомленні Генерального штабу Збройних сил України в соцмережі Facebook. Також опубліковано відео влучної роботи Закарпатської бригади, тож далі пропоную подивитися його.